Вітаю, час новин. У цій порі з вами Марія Котенко. У ці хвилини у Тернополі розпочався дитячий художньо-мистецький пленер «Тернопіль – колиска мого дитинства». Учні шкіл та коледжів, студенти, близько 100 осіб беруть участь у конкурсі образотворчих робіт. Співорганізатор пленеру Галина Федун розповіла, що діти писатимуть картини на 5 локаціях – у центрі на вулиці Сагайдачного та 3 локації біля Ставу. З ними працюватимуть 6 художників-наставників. Це 8-й пленер на Тернопільщині, 1-й і 3-й проводили у Тернополі, решту були виїзні. П'ять виїзних пленерів. Але на виїзний пленер ми не можемо максимально залучити учнів. Від 20 до 30 максимально. Ми вже були у Збаратському замку, у Вишнівці. На запрошення місто Чернівці малювали. Малювали Теребовлю. Ось, малювали двічі Карпати. Але от наша творчо-мистецька група, методичний центр, управління освіти, за сприяння міської ради ми вирішили ще раз провести пленер у місті Тернополі з тією метою, щоб максимально залучити учасників до мистецької такої роботи. Сьогодні ми працюємо 5 годин, малюємо, потім у нас буде обов'язково оргкомітет засідати, вибере переможців. І на сьогодні дуже гарні призи. Моя група малює Сагайдачного, Валаву, Костіл. Кафтана група живописів малює надставну церкву з набережної. Ну і Шумила так само малює. Такі об'єкти всім знайомі, але в сприйнятті от дітей, як вони виражають тут свою любов, своє вміння намалювати в графіці, в живопису, то, що ми бачимо повсякденно. Понад 100 запрошень безкоштовно обстежитися у лікаря-мамолога роздали сьогодні на театральному майдані Тернополя учасники акції «Жінки Тернопільщини разом проти раку». За словами голови громадської організації «Жінок-інвалідів Донна» Марії Линди, такі заходи вони організовують щороку напередодні Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Більше 20 жінок вийшли сьогодні на театральний майдан з листівками та плакатами, щоб розповісти раку і молочної залози, який посідає перше місце серед злоякісних новоутворень, можна запобігти, якщо регулярно проходити обстеження у лікарів-мамологів. Жінки, які пережили ампутацію груді, не дуже охоче беруть участь в акції боротьби з раком грудей. Але є жінки відважні вже по 20 років, по 15, які дійсно пережили ампутацію груді і повернулися до нормального життя, реабілітували себе. І вони вважають, що це є не проблема, що рак грудей лікується виліковний, але вчасне відвідування, проведення вчасної діагностики. І тоді жінка стає здоровою. За словами заступника головного лікаря Тернопільського обласного онкодиспансеру Катерини Гоч, щороку у нашій області діагностують понад 300 нових випадків раку молочної залози. Зараз в області проживає більше, на обліку знаходиться більше 3000 жінок, які перехворіли на рак молочної залози. Ну, можна рахувати, що ви побороли це захворювання. Перебувають під наглядом районних онкологів, лікарів, мамологів, онкологічного диспансеру і живуть, ведуть активний спосіб життя. Рання діагностика є запорукою вилікування від даної захворювання. Перші-другі стадії краще виліковуються, можливо, проведення органозберігаючих операцій, що дає можливість жінці почувати себе жінкою і не втратити груді, не робити великі операції мастектомії. Запрошення на обстеження в онкодиспансері учасниці акції роздавали протягом години. Ділилися особистими історіями боротьби з раком молочної залози. Я своє здоров'я і все, я так само багато пережила. І от рад, дякуючи Богу, я вже 9 років живу, працюю. Хочу сказати, що про себе треба думати, себе треба любити і за собою треба дивитися. Знаєте, мені стидно признатися, я забула, коли була. Ну, років 5 назад. А потрібно? Знаю, що потрібно,
А знаєте, весь час на себе часу не вистачає. Багато років назад я перенесла також цю страшну хворобу. Але ж на даний час я лікуюся і час від часу перевіраюся і закликаю всіх людей звертатися до лікарів і слідкувати за своїм здоров'ям. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. 12 військовослужбовців 44-ї артилерійської бригади Тернополя прийшли сьогодні до обласного центру служби крові, аби здати кров для потреб 4-го педіатричного відділення міської дитячої лікарні. Про це повідомив прес-офіцер військової частини Юрій Кульпа. Таку акцію військовослужбовці проводять вже не вперше. Сьогодні зранку під час ранкового шикування відгукнулися 15 чоловік на прохання дільничого педіатра дитячої поліклініки, щоб здати кров для маленьких діток. Нещодавно ми брали участь в подібному заході, коли випала дитинка однорічна з вікна 4-поверхового будинку в селі Білокриниця. Також допомагали здати кров сім'ї, яка обгоріла, сім'ї маленького Максимчика. Я думаю, всі в Тернополі про це знають. І сьогодні також ми стоїмо небайдужими до цієї проблеми. Тому що військові, окрім того, що охороняють кордони і піклуються про те, аби діти зростали в мирній державі, вони ще й хочуть, аби вони були здорові. І таке, як брак ліків або брак крові, всіляко будемо й надалі сприяти, щоб наші всі українці, а зокрема діти, були здоровими, щасливими і ні в чому не потребували. Сьогодні в області оголосили день жалоби у зв'язку із загибеллю 20 осіб у Керчі 17 жовтня. На Тернопільщині приспустили державний прапор України з чорною стрічкою. Також обмежили проведення розважально-концертних заходів на території області, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Поминальну службу Божу з нагоди 4-ї річниці з дня загибелі українського фотокореспондента, добровольця Айдару, волонтера і пластуна з Тернополя Віктора Гурняка відправили сьогодні у архікатедральному соборі. На неї прийшли друзі і знайомі бійця. Це поминальна літургія за Віктором Гурняком у катедрі в Тернополі. Володимир Сокирко був вихованцем Віктора Гурняка в Пласті. Я був, як приїхав в Тернопіль, я попав в Пласт. І мені довго шукали вихованника, бо я був такий старший хлопець і попав серед дітей. І мені вибрали вихованника і дали Вітька. Це був надзвичайний вихованник. Він мені було. Він не так може розказував про Пласт чи як вести, а він розказував про життя. І чесно, це було щось неймовірне. З його історії це якісь пригоди суцільні. Це людина фейерверк. Помолитися за Віктора Гурняка прийшов його друг Роман Задорожний. Ми були добре знайомі, ми спільно були і в Пласті, і в туристичному напрямку, в турклубі «Кристал» займалися, і на сплави їздили. Ну і крім того, він є хресним татом мого одного з синів моїх. Насправді, навіть не віриться, що це 4 роки, бо коли розпочалася війна і ми його чимраз менше бачили в Тернополі, не було такого відчуття, що ми десь розривалися, переривалися. І зараз малий дуже часто і згадує його. То навіть дитина, якій йому тоді було 4 роки в той період, він дуже добре пам'ятає його і пам'ятає, як в останньому ми бачилися. Пластун Петро Лапчак розповів, завдяки Віктору Гурняку прийшов Пласт. І таким нагадуванням про працю. Я знаю Віктора як просто хорошого знайомого. Він завжди приходив до сусідства до моїх знайомих і завжди кликав нас грати різні ігри, показував нам різні цікаві штуки. Я тоді був ще зовсім маленьким, але завжди пам'ятаю Віктора такого усміхненого, дуже веселого, де з нами цікаві ігри проводив. Потім він пішов в Пласт, і також мої старші брати двоє також побачили, що це класна організація. І він також їх запросив, і вони
по суті, завдяки йому також потрапили в цю організацію. Потім вже в їхніх стопах пішов я, і, по суті, йому також завдячую, що я є в цій організації, що я маю змогу в ній розвиватися. Відька я пам'ятаю також дуже усміхненою, дуже життєрадісною, дуже цілеспрямованою людиною. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, боєць загинув від мінометного снаряду 19 жовтня 2014 року о 10:10 ранку. Тоді під обстрілом вивозив поранених солдатів в районі селища Фрунзе та села Сміле Луганської області. У військового залишилась дружина і донька. Також сьогодні о 10:30 відбувся молебень на пластовому меморіалі Личаківського кладовища у Львові, біля якого похований Віктор Гурняк. Туди поїхали його мати і брат. Також були присутні дружина і донька, повідомила сестра Віктора Ольга Гурняк. Додам, 12 жовтня на честь загиблого в АТО тернополянина Віктора Гурняка у Тернополі на стіні приміщення пласту відкрили меморіальну дошку. Це третя меморіальна дошка бійцю у Тернополі. Ще дві є на школі та коледжі, у яких навчався Віктор Гурняк. Це всі новини випуску. Більше дивіться уже о 17-й годині. Для вас працюватиме моя колега Ірина Терлюк. Також слідкуйте за нашими оновленнями на Facebook-сторінці ТТБ Новини і обласне радіо. З вами була Марія Котенко. На все добре.